Ну, а тепер змінимо тему. «Київбаскет» продовжує виступи у Кубку Європи ФІБА. Очікувалося, що цього тижня він і переможну серію продовжить. Але не судилося. У Палаці спорту кияни програли мінському «Цмокі» 74-99, який у попередньому турі лише в овертаймі здолав вдома Дніпро. Тому і здавалося, що «Київбаскет» спроможний дотиснути білорусів. Але команда з ліги ВТБ показала зуби і виявилася міцним горішком. Дуже умна команда, опитна, розбили нас, як дітей. Суперники до звітного протистояння йшли без втрат і в очній дуелі мали визначити одноосібного лідера квартету F. Надмірна відповідальність за результат, напевно, зіграла злий жарт з господарями. Вони провалили початок гри, пропустивши за перші 8 хвилин 30 очок. Вже у стартовій чверті «Цмокі» вів плюс 16. Ми саме початку просто пропустили ривок 15-1, по-моєму, абсолютно не справились в защиті. Ну і потім просто вони почувствовали впевненість і вже було дуже тяжко стоїти команду. З іншої сторони, не зіграли в защиті, на іншій стороні робили глупі помилки, які просто не дозволили нам робити на такому рівні. Це команда ВТБ Ліги, яка грає з ЦСКА, з Хімками. Тут зовсім інші скорості і кожна помилка в нападенні одразу наказується двома очками, трьома очками, очками з фалами. Підопічним Айнарса Багацькіса коштувало чималих зусиль скоротити відставання. Близнюк, Шепард, Павлов намагалися діяти агресивно і результативно, але досвідчені легіонери гостей Барнет, Лоурі, Гаврілович добре комбінували і влучали за дуги. Тільки за першу половину матчу «Київбаскет» пропустив 52 очки. Незадовільна гра у захисті стала причиною поразки. 74-99. Ми м'яко вийшли, ми не були готові до агресії, плохо грали в защиті і в нападенні, і нічого не вдалося змінити. Ми думали, після перерыву хоч як-то вийде, але всю ігру продовжалося. Нічого не вийшло. З самого початку було завдання не допустити, щоб вони завершили багато швидких отривів, тому що, як показує початок сезону, вони за першу половину вже 50-60 очков забивають. Тобто задача стояла зупинити в першу чергу їхню швидку атаку і нав'язати їм свою боротьбу, що, в принципі, вийшло. Тренер «Цмокі» Ростислав Вергун під час гри стримував емоції, висловлював свою думку і гравцям, і суддям. А після матчу порівняв два українські клуби, з якими зіграв у Кубку Європи. Мені чомусь здається, що Дніпро має такий своєобразний почерк, характер, таку неуступчивість. Київ однозначно силен в організації, вони грають такий грамотний, осмислений баскетбол, тому, мабуть, То, что показывают цифры на табло, не всегда отображает реальное соотношение сил. Да, сегодня где-то мы надавили в нужный для нас момент, да, и соперник, может быть, опустил руки. Я не люблю слово «порвали». Сьогодні ми победили. Ми грали лучше. Натомість головний тренер киян Айнарс Багацькіс не стримував емоцій, жестикулював, намагався достукатися до своїх підопічних усіма можливими засобами. Але цього разу тренерський задум коуча господарі втілити не зуміли. Ми проіграли, починаючи з третьої четверті, всі єдиноборства один на один. Хоч опять були розібрані ігроки, все показано, сказано, але я говорю дуже часто, що мені як тренеру це доволі легше це сказати, ніж ігрокам іноді виконати. Да, що сказано, що Салаш буде робити то і то, і він робить то і то, і він робить. Посмотрите на статистику. Да? Ну, главное нам самим сделать выводы, и все равно ничего не заканчивается кубки. Да? Сейчас, если так говорить, все только начинается. Наступний матч у групповому турнірі Кубка Європи «Київбаскет» проведе 13 жовтня на виїзді з Дніпром. Руслан Свірін, Олексій Гончаренко, телеканал «Київ».